Україні потрібно дозволити вести війну з Росією так, як вона вважає за потрібне, а спроба контролювати зусилля на мікрорівні є не дуже хорошою політикою. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на заяву спікера Палати представників США Майка Джонсона. Кореспондентка «Голосу Америки» Катерина Лісунова сказала Джонсону, що його колеги з Комітету Палати представників із розвідки опублікували заяву, в якій закликають адміністрацію президента Джо Байдена дозволити Україні використовувати американське озброєння по військових об'єктах на території Росії. Вона запитала в нього, чи підтримав би він таку ідею, адже наразі в Україні є американське озброєння, але при цьому є і обмеження на його застосування. Спікер сказав наступне, цитую: «Я думаю, нам потрібно дозволити Україні вести війну так, як вони вважають за потрібне. Вони повинні мати можливість дати відсіч». Також він додав, що спроба контролювати зусилля на мікрорівні є не дуже хорошою політикою для США. Ну що ж таки, все ж таки передувала цьому. Нагадаю, що адміністрація Байдена публічно заявляла, що не схвалює нанесення ударів по території Росії. Водночас Україна стала атакувати об'єкти на території Росії своєю зброєю. Після чого в Штатах сказали, що не дозволять цього робити саме американською зброєю. Хоча нещодавно держсекретар Ентоні Блінкен до цієї позиції додав, що Україна сама вирішує, як їй вести війну. І президент Володимир Зеленський вже кілька разів публічно критикував таку заборону і пояснював, що це дає Росії значну перевагу, адже тоді окупанти спокійно можуть накопичувати війська поблизу кордону з Україною. І учора двопартійна група конгресменів, членів постійного комітету Палати представників США з питань розвідки, закликала міністра оборони Ллойда Остіна дозволити Україні завдавати ударів американською зброєю по військових цілях на території Росії. Ми сподіваємося, що ось такі слова, такі заяви від пана Джонсона – це таке зелене світло для нашої країни і можливості нові завдавати американською зброєю по території країни-агресорки.